Це свят, певно, і традиційний формат. Тобто ми будемо на стаціонарній сцені, яка є в Ізяславі на території палацу Самогузьких. Ми ставимо гарне світло, гарний звук. Ми робимо концерт гурту «Мотрола» з козаками Поділля. Перед цим будуть ще виступати якісь місцеві гуртки, можливо, молодці виконавці. Другі локації в костелі Святого Йосипа ми ще робимо для полоцінювачів, скажімо, духу. Музики. Ми робимо концерт органної музики, їде заслужена артистка України Наталя Молдаван, їде камерний оркестр Хмельницької обласної філармонії. Під час концерту на повітрі, на відкритій площадці, буде різноманітне частування українськими справами, куліш, шлик і тому подібне. Ми хочемо звернути увагу на пам'ятки, які є на Ізяславщині, і саме головне – звернути увагу на те, що пам'ятки знаходяться в жахливому стані, скажімо так. І що найприкро в цій ситуації, що місцеві, скажімо так, за винятком волонтерів, які час від часу, хоча б там прибирають якийсь мусор, ця влада ніяк не реагує.